Запрошую до виступу народного депутата України Михайла Волинця. Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні ми поговоримо з вами про надзвичайно кризову ситуацію, яка склалася в паливно-енергетичному комплексі України, про ситуацію взаємних неплатежів. Це коли шахтарі винні енергетикам за спожиту електроенергію, не можуть розрахуватися, енергетики винні шахтарям за спожите і вже спалене вугілля, а в результаті не виплачена зарплата. І такі підприємства, як вугільні шахти, незалежно від того, чи вони в приватній чи в державній власності, незалежно від того, скільки мільярдів коштів інвестицій вкладено в ці шахти в приватному секторі, вони знаходяться на простої. На простої знаходяться майже в постійному режимі вугільні підприємства у Львівській області, Луганській області, Донецькій, на Волині простоюють шахти, в Дніпропетровській області. Мені сьогодні надали інформацію гірники, представники шахтарських колективів з Донецької області, що вони зараз сформували ініціативну групу для того, щоб виїхати до губернатора Донецької області, тобто до глави військово-цивільної адміністрації Донецької області, з тим, що на простої знаходяться шахти Селидіввугілля, це державні шахти, а також Добропіллявугілля, які знаходяться в оренді приватного підприємства. Виходить так, що українське вугілля не потрібне. Але я хочу повернутися в минулий період, коли з липня минулого року підставна компанія «Нафтафорс» стала поставляти вугілля з країни-агресора з Росії за ціною 2500 гривень, немаленька ціна. І таким чином заповнили склади теплових електростанцій, в тому числі, в першу чергу, «Центренерго», державне підприємство, яке складається з трьох теплових електростанцій. Мій колега Михайло Бондар дуже чітко, ретельно зараз показав схеми, які були створені на цьому підприємстві, і схеми розкрадання коштів, а в результаті постраждали ми всі. Тепер наступне. Заборгованість по заробітній платі на вугільних підприємствах зараз склала 645 мільйонів гривень. Думайте, більше півмільярда. Але я тут ще не назвав нараховані кошти за травень місяць. Це місячний фонд біля 500 мільйонів. І таким чином заборгованість по заробітній платі шахтарям тільки на державних шахтах уже складає в межах 1 мільярда 100 мільйонів гривень. Шахтарі, які збираються завтра їхати до губернатора, це одна група. А друга група шахтарів Донецької області збирається перекривати транспортні шляхи саме завтра, уже в Донецькій області. А післязавтра вони збираються їхати в обласний центр міста Краматорськ, і там будуть перекривати. І для чого вони це роблять? Не для того, щоб створити проблеми саме в Донецькій області, де багато військових, де спецтранспорт має вільно переміщатись, де дуже багато спецслужб, силовиків і так далі, де шахтарі наражаються на якісь конфліктні ситуації. А шахтарі це будуть робити для того, щоб привернути увагу до тих ганебних наслідків невиплати зарплати, а далі нема чим годувати сім'ї свої, нема чим сплатити за комунальні платежі. І ось така взаємний нерозрахунок за відвантажене вугілля, за спожиту електроенергію створює проблеми уже і в комунальній сфері, і соціальну напругу у суспільстві. Неважко зрозуміти, що коли заборгованість по заробітній платі, це знову без травня буду говорити, Донецька область – 268 мільйонів, Луганська область – 161 мільйон, Львівська – 148, Волинська область – 38 мільйонів заборгованості по заробітній платі. І тепер наступне. Оця криза спочатку в вугільній галузі, потім в енергетичному секторі привела до того, що і вже в Атоменерго складно виплачувати заробітну плату, і різні маніпуляції відбуваються навколо цих питань в енергетичному секторі. І сьогодні виконуюча обов'язки міністра енергетики Ольга Буславець виїхала в Жовті Води на підприємство «Схід ГЗК». Чому? Вона намагається терміново зараз відреагувати на ту ситуацію, що коли через корупційні явища, через прокладки, наприклад, ядерне паливо, смотрящий дробот впродовж багатьох років, розграбували
підприємство «Схід ГЗК», а «Енергоатом», який готовий був взяти під крило «Схід ГЗК», чомусь цього не дали їм, і зараз готовий взяти під крило «Схід ГЗК», але прокладка не дає цього зробити. Я сподіваюся, що Буславець сьогодні зможе розрубати цей Гордіїв вузол. Дуже хотів би, профспілки мають її підтримати. Я маю зараз інформацію із Кропивницького, з шахт з видобутку уранової руди. Але хочу сказати, що на шахті Інгульська, це біля на околиці Кропивницького, Кіровоградській області, виникла, я зараз буду завершити, надзвичайно складна ситуація, коли заборгованість по заробітній платі, знову ж без травня, складає 185 мільйонів, а НАЕК «Енергоатом» заборгував «Схід ГЗК» 485 мільйонів, майже півмільярда коштів. Ось вам ситуація. Але «Обленерго» вже попередило колектив шахти «Інгульська», що вони відключать подачу електроенергії на це підприємство в зв'язку з тим, що вони мають борги за спожиту електроенергію. Якщо це трапиться, за 8 годин буде затоплено підприємство, і ті води брудні, радіоактивно забруднені води, не можна буде відкачати на поверхню, тому що це буде забруднена радіоактивна ціла територія. Але ще більша загроза може виникнути в майбутньому, якщо горизонт буде затоплений. Шахтні води можуть дренувати там на відстань 500-600 і більше кілометрів. Вони можуть затопити шахти в Марганці, які видобувають марганецьку руду із Марганців, а також можуть затопити шахти в Кривому Розі, де глибина видобутку 1500 метрів. Тобто кілька областей можуть відразу постраждати, але ця сировина, уранова руда, вона надзвичайно потрібна, це власний первинний енергоносій, який потрібен сьогодні для нашої атомної енергетики. Я вам дякую, шановні телеглядачі. Розумію, що в мене обмежений час. Сподіваюся, що колективи не будуть байдужі до тієї ситуації, яка склалася, що ми зможемо дати відсіч всім тим корупціонерам, всім тим недбайливим можновладцям, які сьогодні не реагують на ці негативи, що виникли в трудових колективах і в цілих галузях, і, зокрема, в паливно-енергетичному комплексі. Спасибі. Я вам дякую за інформацію.